Півтори тисячі розумних водяних лічильників встановили мешканці Ужгорода за останні 2 роки. Новітні технології дозволяють в першу чергу запобігти так званому скручуванню показників на обладнанні. А ще полегшують працівникам водоканалу звіряти дані. Прилад працює на відстані і без персонального візиту комунальників. Варто лише встановити його в доступному у ванній кімнаті місці. Працівники водоканалу спеціальним пристроєм з відстані близько 100 метрів зафіксують показники та згодом надішлють квитанцію. Лічильник 15-го діаметра для квартирного або будинкового обліку, на який є спеціальна накладка радіомодуль, яка дає можливість зняття показника лічильника без доступу до помешкання. Взагалі можна навіть не заходити в під'їзд. Накладка на верхню частину лічильника, яка через віддалений доступ передає нам ці показники. Все просто, все прозоро. Ці лічильники є антимагнітними, вони не підлягають впливу будь-яких зовнішніх факторів, там, магнітів і так далі.